Thank you.
Что с гитарой? Что с гитарой? Кто-то слышит гитару? Наступна пісня Information Desorientation. Дуже неочікувано приємно. Дуже радий, що ви всі прийшли сюди на їбучу бубу нахуй. Тому пісні паскуди сьогодні не буде. А буде пісня про те, що ви дуже повільно рухаєтесь, бо випили мало кави. Назову пісня кофі. Yeah.
вам дякую, ребятки. Наша пісня – це кавер. Ця пісня не сподобається фанатам групи Skinhead однозначно. Yeah.
Моя повага понідна, панове, та не бінарочки. Котра була щойно, вона називалась Weekend Repeat. Вона була про ту ідеологію, котра панувала в Росії до певного часу, можемо повторити, про те, що в роки Другої світової війни не було вивчені, і про те, що вони хотіли заново відновити всю станістичну хуйню і почали відновити єбучий совок, який вони хочуть повторити. Нахуй єбучий совок, нахуй єбучий Росію. І це був флешбек пісні нашого альбому. Ми написали його приблизно в лютому. Самі розумієте, який час. Наступна пісня – це у нас найперша пісень, які були нами написані і записані на нашій першій EP. Вона присвячена єбучому снобізму в сцені, як серед музикантів, так і відвідувачів, так і просто якихось чудаків, котрі люблять повийобуватись, і не думаючи, що насправді є хардкор, панк-сцена, метал-сцена, називати як хочете, єбучий андеграунд. Я впевнений, що багато хто знає слова цієї пісні, принаймні, вже прийшли. Ось Федір з нами. Називається «Бізнес на спанкс». Yeah.
Дякую. Ти чувак, не вийшло, тебе буде піти. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Якщо ти ходиш, а ні, блядь, піди. Наступна пісня. Наша найважча пісня. Я хочу бачити тут йобане карате, нахуй. Секунду. Оу ще! Оу ще! Оу ще! Наступна пісня має назву «Стрес». Дякую, що ви прийшли, що ви виділили цей час, що ми побоялись вийти на вулиці, сьогодні дуже нелегкий час. Я навіть завжди впевнений, що можна повернутися додому. Я радий, що ви прийшли. Я радий, що цей концерт нарешті відбувся.
що Андрій взяв і всіх заставив нас зібратися тут знову для вас. Дякую поставити, щоб нарешті поставити остаточну крапку. Я ще скажу буквально швидкі. Так, дайте подивіться. І я дякую всім групам, котрі приїхали. Я хочу подякувати клубу, в якому ми знаходимося. Взагалі, божевілля, в такий час відкрити такий заклад. Коли навіть мирний час вони не виживали, а зараз взагалі. Моя повага. Я спочину з буквально кипити сейм. Це точно в останньому зіграємо. Я хочу подякувати також. А хочу подякувати Ромі, нашому першому басисту. Хочу подякувати Максу Троцькому, нашому гітаристу, який в силу особистих проблем не зміг прийняти участь у цьому концерту. Поплатуйте Сережі, котрий буквально за місяць вийшов всі пісні. Я вважаю, це величезна частина мого життя. І я радий, що я був з цими людьми, і я був з вами. Прошу уваги, прошу уваги. Шановні депутати, прошу приготуватись до голосування. Готуйтесь, блядь! Прошу увімкнути систему Рада. Я за!
Ну що, як то кажуть, ваш останній шанс. Ще останній подарунок.